У тебе телефон є батькам подзвонити? Телефон? Що це? Який зараз рік? Так. Так, а інше кільце одягаєте на партнера. От так. Не їж борщ. Алло, тут людину в парку поранили. Стрілою. Швидше, будь ласка. Пішли. Ні, лишіться. Якщо нас тут побачать з цим, всім кінець. Ходімо. А якщо він помре? Від поранення в ногу ще ніхто не помирав. Нікому ні слова. Якщо він дізнається, тебе першого б'є. Так, а що тобі не подобається? Я не просив тебе шукати мені секретарку. Я пішла у декрет лише вчора. Я з'їжджу у відрядження і займусь цим питанням. Але я вже призначила співбесіди. Чи ти мені не довіряєш? Здається, ти мені не довіряєш. Ревнуєш? Ревнощі тут ні до чого. Я просто щиро хочу тобі допомогти, я ж знаю, як мало в тебе часу. Але якщо ти проти, я скасую співбесіди. Почекай, я вдячний тобі за допомогу. І окей, вибери мені секретарку, коли я буду у відрядженні. Обіцяю, котику, я знайду тобі найкращу. О, доброго ранку, Зиновій Казимирович. Щось сталося? А? З Тимофієм Дмитровичем посварилися. Ну, не те, щоб посварилися. Але чого я хочу? Ми з ним майже не бачимося. Він 3 рази на місяць у відрядженні. Але таке. Нічого особливого. Проблеми краще вирішувати, коли вони ще нічого особливого, ніж коли вже все втрачено. Та не все в нас так погано. Знаєте, я саме хотів спробувати цікаву методику для пар, які переживають кризу. Зиновій Казимирович, у нас немає ніякої кризи. Тим більше треба кризу попередити. Ну і що це за методика? Зараз я все розкажу і покажу. Ходімо в мій кабінет. Як же тебе поранили, козак? Битві з татаром. Мабуть, якась реконструкція була. Ну, такі влаштовують, щоб повторити битви, так? У тебе телефон є батькам подзвонити? Телефон? Що це? Який зараз рік? Годі ламати комедію. Витягніть стрілу і відпустіть мене. Я маю повернутися у свій час. Якщо витягти стрілу, не знаючи, що вона зачепила, можна спровокувати сильну кровотечу. Хоч скажи, як тебе звати? Не їж борщ. Що? Не їж борщ, я, козак. Прибув до вас з 1664 року. Бачили б ви зараз свої обличчя. Треба було вколоти меншу дозу знеболювального. Було б не до жартів. Іване Петровичу, а я хотіла якраз до вас зайти. А у вас що трапилося? У куми донька народила 3-ю дитину. Зараз у пологовому. Кума постійно біля неї, бо зять у відрядженні. Ось і просить мене, щоб я посиділа з її старшими онуками. Більше нікому. Ой, що з вами поробиш? Ну, шукайте заміну і будете вільні. У цьому і проблема. Я дзвонила і Софі, і Рудюку, і всім іншим. Ніхто не хоче працювати з моїм Олегом Сергійовичем. Лариса Анатоліївна, може, ви мене піднімете? Я? Із добровечором цілу зміну? Та ні за що в світі. Зиновій Казимирович, а це що? Кайданки? Ми з вами говорили про проблеми у стосунках, а ви. А я пропоную ці проблеми вирішити.
прикувати Тимофія Дмитровича до батареї, щоб не їздив у відрядження? Майже. Дивіться, ці кайданки повинні об'єднати пару. Вона має провести весь день разом. Разом їсти, разом виходити на вулицю. Все пліч-опліч у прямому сенсі. Ну, дивна методика. Я впевнена, вона нас не зблизить, а от додаткових проблем накоїть. Якщо таке просте завдання вас віддалить, то як разом життя прожити? Але я впевнений, день у спільних кайданках вас тільки зблизить. Ну, як це працює? Так, ага. Так, а інше кільце одягаєте на партнера. Отак. О, ні. Я б так не витримала. Ніякого особистого простору, надто близько, ні. У тому то й полягає суть методики. Ні, знімайте. Ну, гаразд. Знімайте швидше. Ага. Не можу. Я загубив ключа. Що? Застудилася. Але кашель нестерпний. І, здається, температура. І горло болить. Хтось може мене послухати? Марія? Лариса? Я рада тебе бачити. Тобі потрібна допомога? Хто у нас вільний з лікарів? А ти стала лікарем, як мріяла? Ну, майже. А ти зараз де? Працюю секретаркою в мерії. Олег Сергійович зараз вільний. Приходьте у приймальне відділення. Дякую. Ганна Йосипівна, чекайте. Я спробую один день витримати вашого добривечора. Гаразд? – 39,2. Це я під дощ вчора потрапила. А де Ганна Йосипівна? Взяла вихідний. Тож сьогодні ми з вами команда. Ви не проти? Прекрасний початок дня. Так, будьте жарознижувальні і починайте інфузійну терапію. І аналіз крові на загальний із формулою. І пошвидше. І пацієнтку відправити на рентген легенів. Та ну ні, з таким темпом роботи ми далеко не заїдемо. Швидше, Лариса Анатоліївна, швидше. І мазок з горла і з носа візьміть. Ну, ми мусимо довідатись, який тип інфекції ви підхопили. Та яка там інфекція? Я ж кажу. Просто ноги промочила. Ви лікар? Я? Ні. А я лікар. І діагнози тут ставлю я. Буде готовий результат аналізів, кличте. Лікар не в гуморі сьогодні. Це у нього ще гарний настрій. Як ти? Та в мене все добре. А ти як? А у мене нарешті все просто прекрасно. Може, і добре, що ми з тобою зустрілися. Прийдеш на моє весілля? Серйозно? Ти мене запрошуєш? От просто так? Після всього, що сталося? Нова пацієнтка. Олег Сергійович сказав, що без результатів не поверталася. Ну, він такий.
нормально. Та я ще фокус не навів. А ви чого так хвилюєтесь? Ця пацієнтка моя подруга. Була колись. Що посварилися? Та я дурниць не робила. Треба було промовчати, а я не змогла. За день до її весілля я дізналася, що наречений її зрадив. Ну і сказала їй про це. Дайте вгадаю. Але вона пробачила і вийшла за нього заміж, так? Так. А через рік вони розлучилися, а я стала ворогом номер 1. Виражена бактеріальна інфекція. Стрептокок. Ще й агресивний. Так, не їж борщ. Стріла не просто влучила тобі в кістку, але й від удару об неї древко стріли розщепилось. Ну так витягайте швидше, чого чекаєте? Якщо її так просто витягнути, можна пошкодити м'які тканини і судини. Необхідне оперативне втручання. Операція? Так, і для неї нам необхіден дозвіл твоїх батьків. Як їх знайти? Ніяк. Мені 18 років. Вибач, але ти не виглядаєш на 18 років. Виглядаю. Ну, дивний ти якийсь. Ми ж допомогти хочемо. Ну так допоможіть. Відпустіть мене нарешті. Тим, що ти приховуєш своє ім'я, лише все ускладнюєш. Ми будемо змушені повідомити в поліцію. Тетяна Михайлівна вже повідомила. Слідчий їде сюди. Ось слідчому я розкажу, як я сам в себе її поцілив. З ким не буває. Ти сам в себе не поцілив. Характер рани інший. Досить гратися. Дзвони батькам. А я, коли падав головою, вдарився і пам'ять втратив. З мене досить, Леся, сфотографуй цього жартівника, фото слідчому і виклади в соціальну мережу. Сподіваюсь, батьки знайдуться. Не маєте права мене без дозволу фотографувати. Маємо. Таш, телефон розрядився. Зараз повернуся, зарядку візьму. Ай! Рівень лейкоцитів та дані мазка вказують на агресивну бактеріальну інфекцію. До того ж, кілька днів ви провели без лікування. Токсини мікробів поширилися і можуть спровокувати ускладнення. Ти не хвилюйся. Це неприємно, але не страшно. Ми вже почали вводити антибіотики. Лариса Анатоліївна, Я щось не те сказала? команди перебивати не було і взагалі. Припиніть зі мною так розмовляти. Припиніть мене перебивати. Вибачте, але скільки лікування триватиме? День, два? Розумієте? Я так точно не скажу. Треба поспостерігати реакцію вашого організму на антибіотики. Тому лікування може бути не менше тижня. Але у мене весілля цієї суботи. Боюсь, що до суботи ми не встигнемо поставити вас на ноги. І що робити? Відкладати весілля? Анатолію це точно не сподобається. Я впевнена, що він тебе любить і все зрозуміє. Він нам таку неймовірну подорож до Італії організував. Все домовлено, нас чекають. А я? І що тепер казати? Привіт, коханий. Я в лікарні. Ми вже втретє тут дивимося. Ніде немає вашого клятого ключа. Бачив у кіно, як кайданки відкривали скріпкою. Наче не складно. Дайте я. Чорт. Так,
Давайте думати логічно. Давайте. Де ви востаннє бачили цей ключ? Кайданки мені подарували вчора, і я їх поклав у ящик разом з ключем. Що? Я ще був маніпуляційний. Гурському їх показував, ми ще пробували, закривали, відкривали. Точно. Ключ у маніпуляційній. Ходімо. Ні, стійте. Ну, ми не можемо так йти. Що про нас подумають? Ваша правда. О! Здається, придумав. Дістаю уламок. Затискач. Здається, знайшов всі ушкоджені судини. Леся активніше суши рану. Готуємо шовний матеріал. Володимир Юрійович, а нічого, що ми оперуємо без дозволу батьків. Ми не мали вибору. Але Всі але за порогом операційної. Добрий день. Добре. Погана ідея. Цей вазон кидається в очі ще більше, ніж кайданки. Ой, Радіана Максимівна, а я вас всюди шукаю. Знаєте що? Я не буду зменшувати кошторис ані на копійку. От що хочете робіть, але нове обладнання ми купимо. Добре. Як це добре? Ви що, так миттєво змінюєте своє рішення? Так, вибачте, ми поспішаємо. Куди? Туди. Добрий день, красуня. Допоможеш? Я? Звісно. У якому відділенні лежить Марія Кирсенко? Секундочку. А ви пацієнтів, вибачте, хто? Знайомий. Марія Кирсенко у приймальному відділенні. Він Марію Кирсенко шукав? Я правильно почула? Так. До неї мав приїхати наречений. Може, це він? Та ні. Він же ж чітко сказав, просто знайомий. Симпатичний, правда? Так на мене дивився. Мені б з ним поговорити. Він скоро тямиться від наркозу. Та мав вже би. Я думаю, ці речі допоможуть вам дізнатись, хто і навіщо в нього стріляв з лука. З арбалету. Стріли від лука вони довші, але це мало чим нам допоможе. Арбалет, так само як і лук, може купити будь-хто. Слабка зачіпка. Забув. Ось ще. Угу. Так, схоже, стріла саморобна. Бачите, тут тавро. Так, секунду. Не їж борщ. Може, ім'я майстра? Не їж борщ. Малий сказав, що його так звуть. Я думав, знущається над ним. Може, це справді його прізвище? Ну, чи нік у якійсь там тематичній спільноті? Квіточко моя, я так злякався, коли ти сказала про лікарню. Як же так? Це тобі. Дякую. Сама не знаю. Думала, що просто промокла під дощем, а лікарі кажуть, якась інфекція. Можуть бути ускладнення. Шкода, що доведеться відкласти весілля, але головне – це здоров'я. Ти точно не ображаєшся? Звісно. Ресторан перебронював, авіаквитки здав, а з готелем взагалі не проблема. Я ж власник. Коли хочу, тоді і в'їжджаю. Не турбуйся. Полетимо в Італію на тиждень пізніше. Лише один момент мене турбує. Ми ж мали поєднати медовий місяць з моєю роботою. З'явився ще один покупець. Власник сказав, що якщо я сьогодні-завтра не дам завдаток, він продасть його іншому.
Знаю, в мене і так 20 готелів у Європі. В одній Італії тільки 5. Але затишна бухта, широкий пляж. А назвати я його хотів Санта-Марія. На твою честь. Ти дай завдаток, а потім через 2 тижні поїдемо, подивимося і підпишемо договір про купівлю, як ти й хотів. Завдаток великий? 50 тисяч. У будь-який інший день це копійки. Але саме сьогодні я все перерахував дівчинці, яка потребує пересадки серця. Вибач, кохана, це з роботи. Марія, тільки не кажи, що це твій наречений. Думаєш, я не варта такого чоловіка? Та ні, але Знаю і не раз чула, що ми з ним не пара. Я проста секретарка, а він красень, який володіє готельним бізнесом в Європі. Ларисо, віриш, ніколи в житті я не була такою щасливою, як і з ним. Іродіада Максимівна, я хотів якнайкраще. Присягаюсь. Давайте просто знайдемо цей ключ і покінчимо з цим. О, а ви часом не з маніпуляційної? Так. Ви наша рятівниця. А ви ключа не знаходили? Маніпуляційні ні. А в коридорі так. Де Де він? Ще зранку Любі віднесла. А що? Нічого. Не розумію. Навіщо він вигадує якісь дурниці? Нічого, відійде від наркозу і все розкаже слідчому. Чому не їж борщем називається і звідки та стріла розкаже. А чекайте, ви до кого? Наша мама тут в другій палаті. Ми швидко. Дякую. Люба, тут така справа. Ой, Радіада Максимівна, а що це у вас за кущ? Леся, а ти зараз де маєш бути? Правильно, біля пацієнтів, а ти тут стоїш, ляси точиш. Люба, вам ключ сьогодні вранці санітарка приносила? Приносила. Так от, це наш ключ, і він нам дуже потрібний. Чи не могли б ви нам... Негайно віддайте ключ. А у мене його немає, він у Хоменка. Ви віддали чужий ключ Хоменку? Ну, він сказав, що віддасть його власнику. А що сталося? Це якийсь важливий ключ? Дуже важливий. Все складається якнайкраще. Вона захворіла. Я підпишу вона ці документи, нікуди не дінеться. Так, вибач, друже, що весілля переносимо, але сам розумієш, об'єктивні обставини. Ще й досі спить. Дивно. Я навіть заспокійливого не вводила. Нарешті ми всі палати обіяли. Чого без апельсинів? Чи з чим там ходять до брата? Припини. Що саме? Згадувати, як ви мене кинули помирати? Ми викликали твою швидку. Давай я тобі поцілю в ногу і викличу швидку. Буде подібна на допомогу. Це був нещасний випадок. У нас не було вибору. Якби ми лишилися, він вбив би нас всіх. А так вб'є тільки мене. Не вб'є. У Остапа є план. Так, ми організуємо твою втечу. Ти ж нікому ще нічого не сказав? Звісно, ні, але ходити я не можу. Так, я бачив у коридорі інвалідний візок. Зараз. Ми повернули арбалет. Він нічого не помітив. Скажете, що ти впав з велика і пробив ногу спицею. Клас, думаєш, він нам повірить? – 37,2. Антибіотики діють. Так, я відчуваю полегшення. Але не знаю, чи це пов'язано, дуже болять суглоби ніг. Суглоби?
А раніше подібний біль турбував? Лариса Анатоліївна, я чекаю вас 15 хвилин 45 секунд. Олег Сергійович, нам ще з вами працювати 8 годин, 25 хвилин, 15 секунд. Тож, будь ласка, давайте не будемо псувати одне одному настрій. Так. Візьміть кров на повторний аналіз і відведіть пацієнтку на рентген. Мусимо зрозуміти, що з вашими суглобами. Сподіваюсь на вашу оперативність. Скажу, як є. Я випадково почула розмову твого Анатолія по телефону. Він сказав, що ти обов'язково підпишеш якісь документи. Він так і казав. Марія підпише якісь документи. Ні, імені він твого не називав, але мені здалося, що йдеться про тебе. Раптом він якийсь аферист, щось хоче від тебе. Ну що він може від мене хотіти? Я звичайна жінка. Працюю все життя секретаркою. Нічого не маю, крім квартири на Подолі. Заощаджень 0. А він мільйонер. Ти б бачила його квартиру. Аферисти на таких жінок, як я, не полюють. Але моя інтуїція... Годі. Твоя турбота вилазить мені боком. Вибач, але я не хочу бачити тебе на своєму весіллі. Не їж борщ це псевдонім Бориса Охріменка. Він майстер із виготовлення козацької зброї. Це вже цікаво. По телефону сказав мені, що всю зброю робить вручну і добре пам'ятає, що і кому продавав. Він вже їде сюди. Побачить стрілу і допоможе вам знайти того, хто стріляв у хлопця. Ну, сподіваюся. У мене почався інфекційний артрит? Ви жартуєте? На жаль, ні. Це наслідок інфекції з вашого зіву. Токсини мікробів поширилися з кров'ю і уразили ваші суглоби. Додаємо кортикостероїди і хондропротектори. Як будуть готові повторні результати аналізу крові, покличте. Скоригуємо лікування. Чекайте, а хоча б за 2 тижні я одужаю? Я пам'ятаю про ваше весілля. Але інфекційний артрит краще добре пролікувати. Ну, ви ж не хочете стати інвалідом. Відпочивайте. Марійка, Я з тобою не розмовляю. А я думала, ти додому поїхав. Що ти? Я буду тут, поки тебе не випишуть. Залиште нас. Я хотів би побути наодинці зі своєю нареченою. Ця медсестра так дивиться на мене. Не звертай на неї уваги. А у мене не дуже хороші новини. Лікарі кажуть, почався інфекційний артрит. І В мене все теж погано. Знову дзвонив власник, каже, або завдаток, або не мороч голову. Я вже всіх друзів обдзвонив, але ніхто не хоче позичати. Ти моя єдина надія. чим я можу тобі допомогти? Ти могла б взяти завдаток на 50 тисяч у банку під заставу своєї квартири. Але ж у тебе квартира у 5 разів більша за мою. У мене живий бізнес. Я постійно беру і віддаю кредити. Моя квартира вже під заставою. А машина? Ти що, мені відмовляєш? Ну, розумієш, просто в мене нічого більше, крім цієї квартири, немає. А у тебе стільки всього. Ми одружимось, і все моє стане твоїм. Остап підстрелив тебе, щоб піти зі мною на концерт?
А на що це схоже? Ми мали завтра йти в клуб на концерт втрьох. А як я тепер піду з такою ногою? Остап на таке не здатний. Та й навіщо? Ви ж брати. А ти одна. І я більше не можу робити вигляд, що ми просто друзі. Користуєшся тим, що такий нещасний? Остап, це правда? Ти вистрілив брата спеціально? Ні, випадково. А те, що ти мені вчора сказав, теж випадковість. Що ти сказав? Що зробить все, щоб я у клуб на концерт не доїхав. Навіть вб'є, якщо це буде потрібно. Я був дуже злий. Ти міг вбити рідного брата заради якогось концерту? До чого тут концерт? Заради тебе. Я хотів піти з тобою вдвох, щоб запропонувати тобі зустрічатися. Я просив Андрія по-доброму лишитися вдома, а він. Я теж хочу з тобою зустрічатися. А просто зі мною поговорити, ви не додумались? Я взагалі-то вже маю хлопця. Що? І хто він? Мій однокласник. І що тепер робити? Валити звідси. Візок вже чекає біля палати. Хоменко. Ого, навіть боюся спитати, що це означає. Віддай ключ, який ти взяв у Люби. А він ваш? Віддай цей клятий ключ. Та добре, чого ви? Просто ключ старий, колоритний. Хотів з ним пару цікавих фоток зробити. Це не він. І що нам тепер робити? Ай, у розшук хлопця з такими прикметами поки ніхто не подавав. І коли вже прокинеться наш козак, мені дуже треба з ним поговорити. Вибачте. Так, Леся. Наш пацієнт? Козак? Зник? Як зник? Візок лікарняний, його потрібно лишити тут. Я тобі допоможу? Не чіпай мене, я сам. Спирайся на мене. Все ок. Будь з ним, я покличу на допомогу. Люба, може, я дійсно лізу не в свої справи? Ну, почула щось там. Ну, схожий це Анатолій на афериста. Ну, то що? Чесно, я досі не можу повірити, що він наречений вашої подруги. Ну, ви тільки не ображайтеся, але такі чоловіки в простих жінок не закохуються. Ну, що мені робити? Я вже одного разу зіпсувала її весілля. Якщо він дійсно аферист, то це можна перевірити. Я хотіла зателефонувати слідчому, але якось турбувати його такими питаннями не хочеться. Навіщо нам Ігор Вадимович? Ми самі можемо. Зараз в інтернеті купа жіночих формів. Розмістимо фото цього Анатолія і запитаємо, чи ніхто нічого про нього не знає. Ну, а де взяти його фото? Лариса Анатоліївна, у вашої подруги є сторінка в соціальній мережі, і там купа фото з цим красенем. А ти звідки знаєш? Сподобався він мені. І я вирішила перевірити, чи він дійсно Марії просто знайомий, чи вони зустрічаються. Коротше, я візьму фото нашого підозрюваного і розміщу його на форумі. Прикольно я придумала. Готуємо кровозамінники, поки не привезуть тромбоцитарну масу з банку крові. Надто велика крововтрата, ще й друга за день. Чому він постійно тікає? Мабуть, когось сильно боїться. Затискач. Але кого він так сильно боїться і чому? Треба розпитати його безголових друзів. Тих, хто намагався йому допомогти втекти з лікарні. Закінчимо операцію, сам їм вуха повідкручую. Ти вистрілив у брата із мого арбалету. Ти про що думав, телепень? Обоє отримаєте на горіхи, і ти, і Андрій. Андрію зараз роблять операцію. Ви ж сказали, що нога поранена. Хіба це так серйозно? Ну, лікарі кажуть, надто велика крововтрата. Так. Ще раз так зробите, я затримую вас за жорстоке поводження з дитиною. З дитиною? Та це вже дорослий дядько, якому вистачило розуму викрасти мій арбалет і ледь не вбити брата. Це я винна.
Ну, сподіваюсь, батько не помітить. Та швидко знімемо і повернемо. Давай. В сенсі давай. Ми ж домовились, що я буду стріляти, а ти тікати. Ага, ти герой, а я зрадник, який продався татарам. Сам грай зрадника. Так, припиніть! Ми так фільм ніколи не знімемо. То арбалет вистрілив випадково. Я маю забрати його для експертизи. Де він зараз? Ми повернули його додому, потім одразу сюди. Я скерую колег до вас додому, віддасте арбалет. Дружина вдома. Віддасть. Тільки не говоріть їй про Андрія поки що. Не хочу її хвилювати. Я придумав. Скажемо мамі, що Андрій впав із велика. Стули пельку! Придумав він. Лариса Анатоліївна, а що ви з телефоном? Розрядився. Я й не помітила. Щось сталося? Я не можу вам додзвонитися. Цей ваш Анатолій, і чи Борис, чи Андрій, чи Майкл, як він тільки себе не називає. Коротше, він справжній шахрай. Хтось впізнав його по фотографії. Хтось? Та мені десятки жінок відписали. Він розводить їх на кредити. Просить взяти гроші під заставу, ну там квартири чи машини, і потім зникає з цими грошима. А жінки виплачують ті кредити і проклинають свою легковірність. Якщо у нього так багато жертв, то чому він досі не у в'язниці? Бо він працює професійно, робить пропозицію руки і серця, прокручує всі махінації до весілля, а в день весілля просто зникає. І все, шукає вітра в полі, бо в нього ж документи фальшиві, квартира орендована. Поліція не може його зловити на гарячому. А це обов'язково сьогодні. Може, завтра. У мене був важкий день. У мене день був ще важчий, бо ти у лікарні. То ви будете підписувати довіреність чи ні? Вибачте, але в мене багато роботи. Просто все так швидко. Квіточко моя, я спеціально запросив нотаріуса, щоб усе по закону, щоб ти не переживала. Це ж довіреність. Ти можеш взяти кредит від мого імені в банку, а виплачувати його буду я. Ми у шлюбі немає я. Підписуй. І я куплю готель і назву його твоїм іменем. Не смій нічого підписувати. Він шахрай. Обіцяє одружитися, виманює гроші і зникає. Шановна, це наклеп. Ви відповісте мені за цю брехню. Ага, подай на мене до суду, якщо справжній свій паспорт знайдеш. Вона тобі заздрить. Не слухай, підпиши, і ми. Анатолій? Буду вас так називати, поки не з'ясуємо ваше справжнє ім'я. Вас затримано до з'ясування за підозрою у шахрайстві. Шановний, ви теж мені потрібні. Це якась помилка. Навряд чи. До відділку вже йдуть 12 жінок, які готові вас упізнати і написати заяви. І думаю, всі вони дуже хочуть вас побачити. Оленко, тобі краще піти звідси. У мене чоловіча розмова до моїх синів. Тепер і кроку не ступите без мого дозволу. І бити ременем буду, як мене в дитинстві били, якщо ви людську мову не розумієте. Замовкни. Що? Батько, замовкни. Андрій ледь не помер, а ти. Ти все життя тільки критикуєш нас, постійно свариш і все забороняєш. Ти як з батьком розмовляєш? Будь-хто інший з наших друзів в такій ситуації зі стрілою в нозі подзвонив би додому. А мені, бо боялись. Боялись тебе. Мене? Ви не мене, ви покарання злякались. Слідчий сказав, експертиза виявила, що пружина у арбалеті була підкручена. Це ти? Ти зіпсував арбалет і навмисно поцілив у брата. Це не він зіпсував арбалет, це я. Я просто дуже хотів піти з Оленкою на концерт лише вдвох. Я зіпсував арбалет, щоб він буцімто випадково вистрілив в Остапа. Не серйозно, ні, просто руку чи ногу легенько поранив. Думав, Остап відлежиться день-два, а ми з Оленкою підемо на концерт. А вийшло все навпаки.
Андрій, давай більше ніколи не сваритися через дівчат. Дівчат у світі багато, а брат у мене лише один. У мене мудрі сини. Мудріші за батька. Я спробую. Я спробую змінитися. Не повинні діти батьків боятися. Люба, ти слідчого не бачила? У нього телефон постійно зайнятий. Куди він подівся? У нас тут таке було. Він затримав афериста і повіз його у відділок. І, між іншим, якби не я, Це був останній шанс. Чому ідея про слідчого прийшла вам в голову так пізно? Водили мене колами по цій клятій лікарні. Клятій лікарні? Іродіада Максимівна, з усією повагою, але це вже занадто. Так, до мене в кабінет. Негайно! Я ще й з роботи звільнилася, бо у відпустку не пускали. А він казав: не турбуйся, буду тебе забезпечувати, сволота. Як мені тепер в такому віці знайти нову роботу? Лариса Анатоліївна, я чув про ваші детективні подвиги. Припиніть так говорити з Ларисою. Вона чудова медсестра і прекрасна людина. І моя найкраща подруга. Марія, як давно я не чула таких слів. Ми так і будемо компліментами обмінюватись, чи може вашу інфекцію лікувати? Чи ви хочете інших ускладнень дочекатись, серцевих? Олег Сергійович, ну що ви за людина? І як вас витримує Ганна Йосипівна, а? А от так і витримує. Бо я спершу лікар і вже потім людина. Закінчите з компліментами, покличте. Як думаєш, якщо я покличу його на каву, він погодиться? Ти ризикова жінка. Іване Петрович, нічого у вас не вийде. Ми вже так 100 разів пробували. Так. Опа. Виходить, погано пробували. І так. Опа. Іване Петровичу, я навіть не знаю, як вам дякувати. А ви підпишіть документи на закупівлю нового обладнання. А ви кошторис вдвічі зменшили? Що, знову кайданки одягти? Добре, підпишу. Іване Петровичу, вибачте, я на хвилинку. Не заважатиму? Лариса Анатольовна, ну зайшли вже. Нікому із ваших знайомих не потрібна секретарка. У неї великий досвід роботи у державних структурах. Дуже відповідальна. А скільки їй років? Моя ровесниця, але... А виглядає як там, з фігурою? Ну, фігура як фігура, нічого особливого. Прекрасно. А буде працювати секретаркою у заступника міністра. Їй влаштує така посада? Ой, звісно. Ой, дякую вам, Іродіада Максимівна. Ой, а це що таке? А це у нас колеги розважалися. Ми не розважались. Це трапилось випадково. Ви поясніть мені, яким чином воно може випадково статися. Я собі одягаю, так? І дайте сюди руку. Щоби застіпка закрилася, то треба докласти зусилля. Ой, Що? де ключ? Відкривайте. А так нема ключа. Ой, а як це сталося?
Петровичу, А, а де ключ? нема.